Шановна громада, ми тут зібралися по питанню газопостачання, транспортування газу. Тому що це питання стосується кожного. Фактично в кожного оселі є газ і кожен готує їсти або опалює газом. І цей непомірний тариф, який затвердив уряд, в принципі, поставив на коліна кожну родину. Зараз ми, частина білицьких депутатів, розробили проект, як можна вийти на той рівень, щоб повернути все на народу. В тому плані, що транспортування газу, те, що зараз хочуть збивати з нас, з мене, з вас, фактично йтиме в кишені одній людині, це Лелюкові, який є повноправним власником товариства з обмеженою відповідальністю «Полтавагазбуд», а також 75% його родині належить «Полтавагазу». Коли ви всі пам'ятаєте, років 20-30, можливо більше назад, ви всі тягали труби, обмотували їх, копали траншеї. Всі ці мережі побудовані за ваші кошти. Навіть, щоб ви зрозуміли, є такі населені пункти, ми не знаю, як у вас, наприклад, Дрижина протягла середнього тиску за кошти колгоспу і людей. А зараз за ці самі труби, фактично, з нас, з вас вимагають кошти за транспортування. І ми повинні платити в кишеню Лелюкові та іншим олігархам ці кошти. Є станція, до якої підходить високого тиску. Високий тиск – труба, яка йде, по якій йде російський газ, з Нових Санжар газ. І там фактично біля топливного складу знаходиться ця станція, де з високого тиску переводять вниз середній тиск, до якого попідтягували колгоспи ці труби середнього тиску. Так от, транспортування газу по цій трубі високого тиску. Черкаси газ отримують від російських, від «Газпрому» і інших компаній, отримують за транспортування тисячі кубів на тисячу кілометрів $2.5. Це ця постанова, цей договір в широкому доступі, ви можете зайти в інтернет, побачити його. Тобто 7 копійок прогнати один куб газу на тисячу кілометрів. Ви розумієте? А в нас від середнього, від високого тиску фактично 2,20 чи скільки хоче Лелюк, щоб протягти отут по ваших мережах, по біликах. Єдиний варіант, щоб вирішити це питання, це забрати наші вами побудовані мережі на баланс громади, так як роблять інші громади. Зараз фактично по нашому шляху збирають підписи, вносять проекти за те, щоб забрати мережі, фактично майже пів Полтавської області на завтра сесії в них, на післязавтра, щоб забрати мережі. Це єдиний варіант вирішення цього питання. Далі люди йдуть по шляхові створення комунальних підприємств, які будуть транспортувати або в яких на балансі буде ці труби. Тобто, якщо якась сільська рада не хоче сама займатися, морочити голову з транспортування газу, із снабжання газу людям, вона просто свої труби передає в оренду або в користування тому, хто дасть на конкурсній основі меншу ціну для газу для населення. Все лежить в основі труби. Хто власник труби? Вона, да, зараз на балансі «Полтавагазу», але власності, свідоцтва на власність, в них на жодні труби немає. Оце єдине вирішення питання. 12 депутатів. У них немає цих власностей. Чим би підтвердити? Дуже свідоцтва на право власності на трубу немає. Чим би підтвердити на сьогоднішній час, що дійсно немає права власності? Чим ми прикоснулися по трубах, які на Сухинівку йдуть, середнього тиску, то права власності там немає. Там взагалі труби по Сухинівці. Це неправда. Через туди висять в воздухі, там кооператив. Це
неправда. Це оце єдиний неправильна шлях. Інформація. Інших шляхів, якщо у вас є вирішення іншим способом цього питання, можете предложити, можете ви як громадяни, у вас є депутати, які частина депутатів підписалися, щоб скликати сесію, щоб прийняти певні рішення. Ми як місцева влада абсолютно згодні, що тарифи великі і вони здирницькі. Цього ніхто не заперечує. Сесія селищної ради відбудеться, але жодна сесія не може відбуватися без проходження питань на комісіях профільних або постійних. Ми завтра збираємо весь депутатський корпус і обговорюємо це питання, тому що воно непросте. Да, в свій час за колгоспні кошти, за власні кошти проводилися мережі газові. Але ж ми не говоримо, що є ще газорозподільні станції, які колгоспами не будувалися. Є пункти відповідні по регулюванню тиску газу, які не належать. Зараз все це майно передано, а там Полтава газ, а Черкаси газ. Тому вирішення цього питання непросте. Є єдиний прецедент по всій Україні нашій. Це в Мукачево. Ну я вам офіційно заявляю, що з 2017 року вони прийняли таке рішення про прийняття у власність усіх газових мереж. Але їм хтось їх передавав. Ну ви розумієте, як можна прийняти не своє майно і потім вимагати, що воно наше. Далі, ще одне питання. Є така служба, така державна комісія, НКРЕ, КП називається. Це Національна комісія з регулювання енергетики. Це вона за поданням конкретно Полтавагазу приймає рішення про затвердження цього тарифу. В цей тариф входить заробітна плата всіх працівників, які обслуговують цю трубу, амортизація труби, рентабельність, там, прибуток, податок на прибуток. І потім НКРЕ, КП його затверджує. Наша думка, як місцевої влади, що цей тариф просто треба переглядати. Що там в нього закладено, добивати, скасовувати рішення НКРЕКП. Друге питання. Як можна забрати труби? Просто так забрати. Їх же повинен хтось обслуговувати, хтось ремонтувати. Для того, щоб отримати ліцензію в НКРЕКП, тобто просто так постачати газ без ліцензії не можна. Треба, щоб у нас була повністю аварійна служба сформована, сервісна служба, апарат. Так само їх треба ремонтувати. Я можу обґрунтувати до приблизні розрахунки зараз, але я не хочу. Чи буде це вигідно місцевому населенню? Це по-перше. А по-друге, ліцензію ми не можемо отримати. В кодексі по газопостачанню написано чітко, що на одній території два ліцензіата, два підприємства, які постачають газ, знаходитись не можуть. Якщо нашу територію Полтавагаз обслуговує в цьому питанні транспортування, то ще одну ліцензію отримати на цій території по кодексу неможливо. Ми готові обговорювати це питання. І завтра ми будемо питання, шляхи і механізми шукати. Але забирати майно, яке по праву нам не належить, ну нема такого поняття. Його повинен хтось... Ви гроші здавали в Союзі, і там труби... Ну дивіться, Юрій Миколаївич вам Юрій Миколаївич сказав певні речі, як тариф будується на транспортування. У нього вкинута амортизація, тобто за вашу трубу вами проложені, ви платите гривню чи півтори на амортизаційні відрахування пану Лелюкові. Оце такі речі. Тож амортизація фактично, це за вашу трубу, той Лелюк повинен або викупити у вас був по сьогоднішніх цінах, і тоді вкидав би амортизацію. За ваші речі ви ще й оплачуєте йому в своїй кишені. А те, що не може на ліцензію взяти, це все брехня. Чому ліцензія коштує 2189 гривні? Ну тоді поясніть, чого Мукачево не отримало? Юрій Миколаївич, що ніхто цим не займався. Ні. Ніхто цим не займався, ви ж розумієте? Поки не дійшло до того, що людям платити такі зирницькі податки, зирницьку суму, ніхто цим не займався, всі сиділи і чекали. Так само, як ви предлагаєте теж почекати, розібратися. Мукачево газ – створена юридична особа на Закарпатті, яка до сих пор постачається на цій території газ Закарпатгазом. Ви розумієте, це не проста історія. Взяв труби, все, тут хазяйнуючи робить. Юрій Миколаївич, є бумаги не горять. Назріло дуже болюче питання в нас усіх.
тарифи, транспортування, усе, все, до того душа кричить. І я думаю, що це ще не перше зібрання, що може навіть ми не тільки тут будемо збиратися, а будемо виходити навіть на якісь переходи на дорогу збиратися. Обов'язково це треба питання рішати. І рішати перш за все рішати. Відміну транспортування газу і знищення тарифів. Через те, що якщо навіть взяти на баланс селищної ради труби, усю взяти оцю оту, це часу займе не рік, може й не два. Через те, що пойміть, коли у нас пусті зараз кармани, і судитися з Полтавагаз чи з Полтава чи Нафтогазом, в нас духу не хватить. Це перш за все підуть зразу з першого разу суди. І приймати рішення це, ну не в силі це. Перш за все треба звертатися, собирати сесії, собирати і зразу ж поряд із цим розглядати питання прийняття на баланс громади всю газову систему. Але щоб прийняти і винести рішення, щоб не були депутати дураками, щоб не відмінили нашого рішення, треба сісти за стіл переговорів, запросити фахівців, які компетентні в цьому. Що ми зібралися, що ми знаємо, і зараз ми будемо обіщати оцим пенсіонерам, які від нас щось будуть ждати, що ми повернемо завтра чи післязавтра у трубу. Люди добрі, ми не кажемо, що не будемо робити. З завтрашнього дня починається робота. І з завтрашнього дня собираємося депутатами, собираємо сесію все одно. Не схоче Скрильник собирати сесію, я не знаю, схоче він, не схоче, я з ним не спілкувалася. Будемо собиратися депутатами. Я не знаю, я туди не хожу, я хожу тільки зразу на сесії. Я вам хочу висказати свою думку, а ви можете говорити. Перевірити всі поставки газу і відмінити транспортировку. Оце перше. І друге питання ж на цьому ж самому рівні повинно стояти приватизація через те, що ми не знаємо скільки врезок у цю трубу. Може їх 5, може їх 10, ми не знаємо. Які затрати в нас підуть? На кожній врізці треба ставити своє ГРП. Я не фахівець. Ну я так думаю. І спішити не треба. Не те, що спішити треба. Але ж обіщати людям, що завтра, чи післязавтра, чи через місяць труба та буде в нас. Ми не маємо права. Через те, що це дуже довгий процес. Перш за все, моя пропозиція така. Відміна тарифів, собиратися сьогодні не перший і не другий раз, а собиратися може через день і на Полтавській трасі, так як у 15-го числа буде все українське, я читала в інтернеті. Железна дорога, я з вами не згодна через те, що це стратегічний об'єкт, і ми можемо сісти в тюрму. Я просто боюся цього, щоб ніхто там не пострадав. А щоб взяти на баланс, треба його брати. Треба бути хазяїнами цієї труби. І нам ще рано дуже підсчитувати, що це буде 20 мільйонів чи 40 мільйонів доходу селищну раду. Ще рано наші доходи. Треба зразу видатки посчитати, а потім считати доходи. По питанню транспортування газу, так? Да? На сьогодні виникло це питання, і ви сьогодні тут. Так я розумію, чи ні? По цьому питанню. І смішно тут. Значить, дивіться. Значить, дане питання у функції органу місцевого самоврядування. Вам роз'яснили, так? Да? Є функції, якими ми повинні займатися. Значить, це водопостачання. Нас напряму закон зобов'язує це робити. Населення якісною питною водою, вчасно, безперебійно. І так далі. Це ми робимо. Я вже не кажу, що благоустрій і все остальне. Це все законом чітко передбачено. Транспортування газу. На сьогодні на органи місцевого самоврядування не покладені. Але беручи до уваги резонанс, ажіотаж, який йде по території України, ви бачите, це все в новинах, збираються люди. Люди не згодні з такою ціною, яка є на сьогодні. Я також вважаю, що вона безпідставна, необоснована,
і вона на сьогодні здирницька ця ціна. Значить, на завтра, просто щоб сьогодні говорити, на завтра ми збираємо комісію з депутатами. Сьогодні депутатів і присутні тут депутати. Значить, завтра зранку. Я сьогодні запросив Коваленка Геннадія Борисовича, депутата обласної ради. Можливо, сьогодні відповідно звернуся до депутата Верховної Ради Касая, щоб він прибув. Я думаю, ми опрацюємо дане питання завтра на сесії. Але ми будемо звертатися, обласна рада також на своєму сайті голова обласної ради звернувся. Там звернення є певне, що дійсно ця ціна на сьогодні ціна здирницька, вона завищена. І я думаю, що цьому повинні дати оцінку антимонопольний комітет, уряд дати. І я думаю, однозначно ці ціни не повинні такі високі бути за транспортировку газу. Але щоб створити великий газ, ви чуєте чи ні? Великий газ. На сьогодні труба, яка проходить по території нашої громади, юридично одним рішенням, що ми створили комунальне підприємство, забрати ту трубу, і я думаю, ви всі розумієте, не треба бути юристами, що на сьогодні ніхто ту трубу так просто не віддасть. Ви це розумієте чи ні? Це по-перше. По-друге, не в зимовий час. Треба судитися, якщо це зайде, допустимо, суди, і відповідно буде прийняти відповідне рішення, хтось створить Білий газ, чи це Гунжель буде, чи хтось інший комунальне підприємство, то на сьогодні перекрити поставку газу в зимовий час, якщо в кого є електрокотел, якщо хто дровами топить, якщо газ закрити, я думаю, не кожний, в кожного є альтернативний вид палива, вони щоб чимось другим плавати. Так що, ні, та багато немає, світло не мають права відключати. Відключають. От на сьогодні давайте ми завтра зранку попрацюємо буквально годину-дві. Ми сьогодні дане питання будемо вивчати. Але просто бігти, як кажуть, не бачачи перед собою перспектив, що ми це можемо, що нам це дадуть, що нам дадуть ліцензію, що ми повинні це зробити, що з тим це погодяться. От давайте ми пару днів це питання вивчимо. І потім далі будемо говорити, чи працює влада, чи не працює влада. Я так розумію. Якщо до цього розумно, виважено підійти. От мені дося платіжки за транспортування газу. З ким я складала договір, що я повинна платити за транспортировку газу? Коли я на роботі склала з 2002 року про транспортування газу договір із Піщаним, я плачу до сьогоднішнього дня. Де мій договор, з яким я заключила про поставку газу? Значить, дивіться, по питанню труби, ту саму газову трубу, ми ж ніхто не передавав від нас, так же чи ні? Я ніде. Кооперативи провели, кооперативи купляли, кооперативи платили. Але на сьогодні користуються трубами, ми платимо, і я не складав так само. Ви розумієте? Не складав. Значить, треба всім не платити, не бійте, не давитися, от вона як платити. Значить, один місяць не заплатять, то шановні, ніхто вам всі не платив. А от отак, узяти Значить, я вам скажу, давайте так, ви не закликайте, не платите це питання завтра. Завтра почнуть відключати, у вас відключать. А ви будете на сходки були і на це. Яке право має включити? Яке право? Давайте попробувати. Значить, я рекомендую так, я до вас приїхав на сьогодні, все-таки. Ажіотаж серйозна справа, люди не миряться з тим, і ви не миритесь з тим, що на сьогодні нас обдирають за транспортування газу, що ціна завищена. Ми завтра запросимо представників, хто нам може все-таки пояснити, на підставі чого так дорого. Постараємося, щоб на 9 годин до нас на комісію приїхали. І далі ми будемо працювати, вас інформувати. Ну просто зараз створити. Газ білики. Я ж кажу, спішити треба медленно по цьому питанню.